Доброго дня! Пропоную вашій увазі бензиновий мотоблок «Заря SH41S». Це єдина модель торгової марки «Заря» в своєму роді, яка за технічними характеристиками та за зовнішнім виглядом, вона, до речі, в зеленому кольорі, відрізняється від інших моделей торгової марки «Заря». Мотоблок представлений в зеленому кольорі в той час, як основний колір мотоблоків торгової марки «Заря» – червоний або синій, поєднання з чорним або білим. Якщо ви вирішили придбати бензиновий мотоблок, то, звичайно, зупиніть свій вибір на мотоблокі «Заря 41S». Так як він якісний, пройшов тест-драйв, ви переконаєтесь, наскільки м'яко перемикається передача. До слова, їх дві вперед та одна назад. А також зрозумієте, наскільки він простий в управлінні. Щеплення знаходиться на лівій ручці керування. Вжимаємо щеплення, включаємо першу передачу. Потім включаємо нейтральну, потім включаємо другу і включаємо задню передачу. Мотоблок «Заря 41S» всюди має попереджувальні наліпки, що не слід робити, а також що слід робити, що куди заливати, наприклад. Наприклад, в редукторі з правої сторони знаходиться заливна горловина, куди ми заливаємо мастило в редуктор, близько 1 літра. Також зверніть увагу, на двигуні заливна горловина знаходиться поряд зливної, а також захищена захистом двигуна. Завдяки важелям керування мотоблок можна скеровувати в будь-яке положення. Ручки керування рухаються вгору-вниз, якщо натиснути обидва лівий та правий важель керування. Якщо додатково натиснути важель, який знаходиться посередині між ними, ручки керування рухаються і вправо, і вліво. До речі, це надає змогу мотоблоку обробляти будь-які складні ділянки. Або біля теплички, або біля заборчику, де бігають ваші домашні живність, там, качечки, курочки, або інші. Дуже зручно їм працювати в маленьких садочках навколо дерев. Він обійде будь-яке дерево, захопить найбільше землі для того, щоб обробити, і не травмує корні плодів. Мотоблок «Заря 41S» має двигун номер 168F. Чотирьохтактний, один циліндр. Номінальна потужність 6 кінських сил. Паливо – неетильований бензин. Витрата пального – близько 2 літрів на мотогодину в залежності від умов використання. Охолодження – повітряне. Система запуску – ручна. Трансмісія – шестерний редуктор. Привід – клиноременна передача. Вибачайте, заговорююсь. Кількість передач – 2 вперед, 1 назад. Мотоблок «Заря 41S», номер двигуна 168F, чотирьохтактний, одноциліндровий, номінальною потужністю 6 кінських сил, використовує приблизно 2 літри пального неетильованого бензину на мотогодину. Охолодження має повітряне, систему запуску ручну, трансмісія – шестерний редуктор, привод – клиноременна передача, 2 вперед, 1 назад, а також комплектований гумовими колесами 3,50 на 5. Мотоблок «Заря 41S» має приємні та зручні ручки на дотик. Хоча я великої статури, маленькі ручки не здаються мені такими маленькими. Вони підійдуть до кожної людини будь-якого віку, зросту та ваги. Мотоблок «Заря 41S» має ричаг газу, а також ричаг вимкнення мотоблоку. Мотоблок «Заря 41S» має паливний бак ємністю від 3,5 до 4 літрів, а також має глушник, захищений захисною металевою сіткою для того, щоб не травмувалась людина, якщо бодай десь ненароком спіткнеться або дотронеться до робочого глушника, який зазвичай дуже гарячий. А також зверніть увагу, повітряний фільтр має масляну ванну, в якій знаходиться мастило, яке потрібно міняти кожні 6-8 годин польової роботи, а також фільтруючий елемент, більш схожий на якийсь поролон, який потрібно продувати для того, щоб краще працював мотоблок. Зверніть увагу на фарбування цього мотоблоку. Фарба якісна, на дотик відмінно все підігнено, пофарбовано, а також має чітку, рівну роботу двигуна, що ми зараз і переконаємося з вами. Трішечки профрезеруємо, багато ми не будемо робити, бо нам не надали сьогодні великий участок земельний. Працюємо.
Тож, шановні глядачі, замість копаниці я, звісно, вибираю мотоблок Заря 41С. Трохи запихався, важкувато з таким зростом, мабуть, ще й з такою вагою, бігати за таким мотоблочком по городі. Але зверніть увагу, біля дерева земля доволі така важка, а тут просто пісок. Перебуває він відмінно, але для мого росту трошки замаленький. Робота двигуна чітка, потужна, надійна. І що саме головне, тут є захисний кожух, який захищає привідні ремені. Якщо у вас мала дитинка, ви можете бути забезпечені, що нічого не трапиться. А саме головне, це керування, яке рухається вверх-вниз, вліво-вправо, яке допомагає навіть з моїм зростом та вагою спокійно їм керувати. Мотоблок Заря 41С. Звісно, набагато краще, ніж ця копаниця. Минуле – це минуле, а майбутнє – за технікою. Дякую, що були з нами.